Скільки сиріт цього року у Слов'янську отримають власне житло? Та навіщо на вихідних перекриватимуть рух в центрі міста? Ці та інші питання піднімали на засіданні постійної комісії міської ради соціальних питань. Подробиці в наступному сюжеті. Цього року Слов'янськ знову отримав кошти на придбання житла для осіб з числа дітей-сиріт. Про це на засіданні постійної комісії міської ради з соціальних питань повідомила начальник служби у справах дітей Олена Соколова. Житло вони можуть придбати самі або довірити цю справу міській раді. У нас була створена комісія, всі 39 осіб, які стоять на черзі, були подані до обласної комісії. Після розгляду, скажімо, всіх дітей Донецької області на Слов'янськ надали 2 мільйони 109 тисяч для придбання житла для 4 осіб з числа дітей-сиріт. Серед інших депутати заслухали питання про узгодження мережі закладів освіти. Відповідні рішення міська рада приймає на початку кожного навчального року. Кількість закладів загальної середньої освіти – 21, в них учнів – 11 486 чоловік, дошкільна освіта – 22 заклади, в них дітей – 3202, позашкільна освіта – 2, в них вихованців – 2948, середня наповнюваність класів – 25,7 учнів. При плані 25. Середній показник чисельності дітей у дошкільних навчальних закладах – 100 дітей на 100 місць. Цими вихідними у Слов'янську проходитимуть змагання з триатлону на призи чемпіона світу – уродженця Донецької області Віктора Земцева. У зв'язку з цим в центрі міста буде обмежено рух транспорту. 10-11 жовтня у зв'язку з змаганнями буде тимчасово обмежений проїзд центральними вулицями Слов'янська, це частина вулиці Університетської, центральної Васильівської, де буде біговий сегмент змагань, та частина вулиці Банківської, це від перехрестя з вулиці Васильівської до перехрестя з вулиці Калантаєвської. Обмежувальні заходи триватимуть орієнтовно з 8 до 15 години.